Слава Україні! Героям слава! Ну що, завершився фінал Diamond Cup. Ну не знаю, шалена кінцівка, просто 5-2 програвав Старс Талісману, 5-5 серії пенальті виграєте. Що це було, Олеже, прокоментуй цю перемогу. Дякую своїм хлопцям, що до кінця боролися, вірили, усі вірили і таким чином здобули цю неймовірну перемогу. Після 5-2 рахунку зробили супер камбек, ну просто щось десь не получалося у нас, але нічого, зібралися, зробили замінки і забили. Дякую своїм пацанам. Хлопцям вони реально круті, вони зробили неймовірно. Скажи, в історії Старса були такі камбеки, чи це найбільше, мабуть? Це найбільший такий камбек на даний час. Ну що, подякував за весь турнір, вітаю ще раз перемогу, успіхів надалі вам. Дякую.